Марія Марковська, волонтерка благодійного фонду Welcome to Ukraine, взяла в руки мікрофон, аби виступити на благодійному концерті. Учасників я збирала по всьому місту і по Миколаївській області. Дуже багато друзів, родичів загинуло, це ще більше мене підштовхнуло. І багато зараз пісень іменно вибрані в цьому репертуарі будуть частково мою долю касатися, те, що я пережила, і кожного учасника. Тобто вони діляться своєю історією, що в них трапилося. Серед учасників – молодий гурт, викладачі та любителі. Говорить, окрім концерту, організували ярмарок, де всі охочі за будь-який донат могли купити печиво, кульки, прапори та магніти. Мета заходу – підтримати Збройні сили України, каже директор фонду Ростислав Перев'язко. На даний момент є запрос на мотор для машини. Тобто хлопчики-штурмовики їдуть, але їхній бойовий кінь поламався. Є запит ще одні штурмовики. Це еколот, це така станція, яка підзаряджається генератором, який ми їм передали. Ось вони підзарядили і пішли собі на позиції. Готувалися, мабуть, уже місяць, поки підготував усі документи. Відвідувачі діляться своїми враженнями від концерту. У мене мурахи йдуть по тілу, дуже талановито виступають. Нас запросили сюди наша команда з Кіріяківки, талановиті танцівниці. Ну, так як я людина творча, мені хочеться якихось позитивних емоцій. Ну, ми прийшли. В результаті волонтери змогли зібрати 6,5 тисяч гривень. Планують і надалі проводити подібні заходи. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.